Позмагатись на більярдних столах прийшли майже всі члени ветеранського клубу «Академія». Тут є лікарі, педагоги, юристи, журналісти, проте об'єднує всіх любов до прекрасного виду дозвілля – більярдного спорту. Єдиний клуб, який запрошує до себе не тільки міські обласних гравців, так, а й гравців міжнародного класу і всеукраїнського класу, і проводять тут серйозні змагання. Звичайно, це наша гордість, тому що такий клуб єдиний в Україні, і ми його, звичайно, підтримуємо. Протягом цих 6 років учасники ветеранського більярдного руху неодноразово ставали переможцями та призерами не лише обласних, а й республіканських змагань. Бронзовий призер чемпіонату Європи серед ветеранів Юрій Прокопчук нещодавно повернувся з Одеси чемпіоном більярдного турніру під назвою «Золотий кий». Граємо, дихаємо, це удовольствие, це розслаблення, це якби знімається нервний стрес і все. І, звісно, повищення, кваліфікація. Цього разу в лізі чемпіонів клубу «Академія» Юрій Прокопчук завоював срібну медаль, поступившись у фіналі Юрію Поліщуку. Протягом цих 6 років незмінним президентом клубу є суддя міжнародної категорії з більярдного спорту Дмитро Камінський. 6 років назад, а конкретно в 2009 році, мені прийшла така думка, що пора створити в місті Житомирі, у нас столько любителей бильярдного спорта, пора создать официально клуб ветеранов бильярдного спорта «Академия». И, собственно, что я сделал со своими друзьями 9 февраля 2009 года в областном управлении юстиции был зарегистрирован наш клуб. Учасники клубу постійно підвищують рівень майстерності, щонеділі змагаючись у клубних та відкритих більярдних турнірах.